вже 2 роки, а воно взахльоп, я плачу. Я дуже його люблю, дуже. Я не знаю, пройшло 2 роки, я не можу його до кінця відпустити. Зі сльозами на очах Тетяна розповідає про свого коханого, який поліг на війні. Ми зустрічаємося з нею у день, коли її чоловікові, захиснику України, відкривають пам'ятну дошку у його селі, в Городильці Ковальської громади. Петро Богдан пішов захищати державу добровольцем ще у 2014 році. Він позвонив, була на роботі, він позвонив, сказав, що він іде. Я не зрозуміла, я думала, що це так, що ні, він насправді, він прийшов, віддав мені всі ключі і сказав все, до побачення. Побачимося, і він поїхав. Через рік, коли народилась донечка, Петро зі служби звільнився. Згодом працював далекобійником за кордоном. У день повномасштабного вторгнення, згадує дружина героя, чоловік дізнався про війну від неї. Я йому зранку позвонила, кажу, кіт, де ти є, війна почалась. Я не кажу, я думав, каже, це просто щось тут, а він не розумів, що це почалась війна. Він був на Україні Києва. За декілька днів Петро Богдан був у військкоматі. Його відправили на схід, вдруге. Це єдине, що знала Тетяна про місце знаходження чоловіка. Про війну він говорив однаково. У нього все прекрасно, все влаштовувало. Ніяких, він нічого не хотів, все в нього хорошо, все добре. Я його просила, скинь мені фото, він казав, він взагалі не любив фотографуватися. Там він казав, я не в тому місці, де я маю щось публікувати і фоткатися. Можливо, в мене буде якась там, це я тобі скину фотку. Ну так, ні одної фотографії він мені не прислав. Усі фото чоловіка, які має Тетяна, надіслали побратими. Вона дала собі слово, що дізнається все про життя чоловіка на передовій. Зокрема, і про його смерть. За цей жах, який пережив чоловік там за 4 місяці, що він повоював, я взнала вже від побратимів після смерті. Я виходила, я зв'язувалася, я шукала вихід, я хотіла знайти останнього того побратима, який його виніс з поля бою. Я дійшла до того, я знайшла його зв'язок, я знаю останні слова мого чоловіка. Він сказав, побратим, все, я вмираю. І каже, і він видихнув у мене на руках. І це були останні його слова. Страшна трагедія сталася 6 липня 2022 року. Це було село Берестове Бахмутського району Донецької області. Пряме зіткнення з окупантами. Петро Богдан поліг у 30 років. Він побачив перших орків, він відкрив вогонь і пішов обстріл. І влучило спочатку ньому в ногу, а тоді пішов теробстріл гранатом, пішли мілки оці, і все, і воно пішло ньому під бронежилет, і його розірвало легені. А я взнала 7 липня, це була 10-та річниця нашого одруження. Я зранку була в церкві, сюди подавала за здоров'я, а ввечері я взнала, що він не дожив день до нашої річниці. Він дуже хрутився своїми дітками, він розповідав, яка в нього донечка, що він приїде до неї на день народження, він помер перед нею ним день народження. Але найважче у ті дні, згадує дружина, було сказати про смерть тата, дочці і сину. Дітей він любив понад усе. Важко. Це було дуже важке для мене. Я казала, а що мені їм сказати, як мені їх повідомити? Тим паче, що вона ждала на день народження тата. Мене відразу в першу ніч мене діток куми забрали, вони не знали ще. А на другий день я сказала, віддайте мені дітей, я хочу їм сказати. Кажуть, кидіться, я хочу з ними бути сама. Я покликала перш донечку, кажу, мені тобі треба щось сказати, кажу, і передати Тимофійкові. Вона каже, що? Кажу, дочь, тату полетів на небо. І все. Це всі слова, що я сказала, вона зрозуміла і почала плакати. Він любив життя, він казав, я хочу все, аби тільки бачити, як росли мої дітки. Я згідний бути інвалідом, аби тільки бачити їх. Він дуже хотів, ми дуже ждали діток, ми дуже їх цінуємо, любимо. Тому що ми вимолювали, у нас 3 роки не було діток, ми вимолювали тих діток. Молилися і в цьому храмі, поруч якого ми зустрічаємось з Тетяною. Саме тут відслужили панахиду за її Петром. Так він заповів. За місяць до трагедії у нас була розмова з ним. Він мені каже, Тань, я хочу тобі дещо сказати. Кажу, що я хочу, щоб мене хоронив отець Іван і похоронили тут в Городиці. Кажу, кість, нащо ти мені це говориш? Тань, я бачу, де я є, і я не хочу, щоб в тебе було інше питання.
Просто знаю, що похоронили в цій церкві отець Іван, і я був похоронений біля баби з дідом в Городиці. Я кажу, Кіць, я без тебе не зможу, зможеш, я тебе буду з неба оберігати. Тепер портрет Петра Богдана в центрі села нагадуватиме людям про його жертовність, як і світлина ще одного захисника Романа Приступи, який теж став на захист країни добровільно на початку вторгнення. Він поліг торік у березні на Донеччині. Йому було 39 років. Щоб ці дошки завжди нам нагадували про те, кому ми повинні завдячувати нашому з вами життю. Навіки шана і слава героям. Слава Україні! Героям слава! Господи, спочинемо рабам Божим, воїнам Роману і Петру і всім воїнам, які дитячі звали за визнання України від російського агресора і сотвори її вічною пагом'ю. Пам'ятні дошки загиблим воїнам до Дня Незалежності відкрили у 6 селах Ковельської громади. Вічна і світла пам'ять героям. В результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу села Синьківка Куп'янського району Харківської області. Відважному воїну-патріоту, героєві назавжди 45. Біля пам'ятного знаку борцям за волю України, що в Ковалі, Микола слухає про свого батька Андрія Лукашука, навідника 14-ї окремої механізованої бригади. Його немає вже майже рік. У Ковальській громаді пам'ять про Андрія Лукашука бережуть. До Дня Незалежності його сина вручають посвідчення, в якому записано, що батькові присвоєно звання «почесний громадянин міста Ковеля». Окрім цієї, міський голова Ігор Чайка вручає 25 таких самих відзнак сім'ям героїв. Миколин батько став на захист держави у серпні 22-го року. До війни, каже хлопець, тато їздив на заробітки. В серпні 22-го року його мобілізували, йому прийшла повістка. І у вересні він вже відправився на навчання, а звідти на фронт. На Харківський напрямок. Ну, він одразу сказав, типу, я не буду там не бігати від кого. Мені сказали прийти явитися на велика. Я прийшов. Чоловік розповідає, тато був у його житті завжди, хоч батьки розлучились, коли Миколі було всього 3. А як почалась війна, стали ще ближчими. Як тато був на фронті, згадує, зідзвонювались майже щодня. Я розумів, що це війна, потрібно цінувати кожен момент. Просто раніше ми з ним так часто не спілкувалися, саме коли він потрапив на війну, я багато чого якби змінив. Добрим, щирим. Ніколи в нього не було якби такого суму, навіть якщо він був, він ніколи цього не показував. В принципі, від нього це мені і передалося. Типу, щоб на душі не робилося, я завжди якби стараюсь посміхатися, знаходити у всьому позитив. Через рік після батька пішов служити і Микола. У свої 18 хлопець долучився до Азову. ЗСУ я не хотів йти, тому що мені батько багато про що розказував, там, про яке там командування, яке буває ставлення іноді. Я розумів, якби, що це не для мене. Я розумів, що ось у мене є мотивація, я знав, заради чого я хочу туди потрапити. І звісно, що я вибрав Азов. Згадує, рішення прийняти було нескладно, адже тато став прикладом для нього, а він хотів бути гідним сином. Мої постійні розмови з батьком, зі дзвони по відеозв'язку, він мені постійно розказував, як там складно. Типу розказував, що, ну, що реально він вже не вивозить через малу кількість людей, що немає кому міняти. Я просто вирішив, що ну, я не можу так, типу, я хочу показати своєму батькові, що я його син, що він мене правильно виховав, дав мені правильні погляди на життя, так як він сам нікуди не втік. А от мамі, каже, було складно. Їй довелося відпустити на війну обох. Плакала. Вона просила, щоб я не йшов, типу, що я наробив, для чого. Я не пояснював, заради чого я це зробив, але вона мене не хотіла чути. З часом, каже, з рішенням змирилась. І тут сталося найстрашніше. 29 листопада Андрій Лукашук загинув. Це сталося на Харківщині. Я якраз пару днів назад приїхав з позицій. І саме ось 29-го він загинув, 30-го мені повідомили про його загибель. Я якраз тоді приїхав з полігону,
Типу, дзвонить мама. Так якось я вже перечував щось не те, як странно. Вона зазвичай так не дзвонить. Ну і вона відразу каже, типу, Коль, тримайся, якби. Типу, так і так, як батько загинув. І все. Це сталося на бойовому завданні. На позиції з татом був ще один побратим, який також загинув. Танковий обстріл, осколки. Значна кількість осколків. Район голови, шиї. Ну, наскільки я розумію, ну, якщо вже осколок в голову, то там вже його не спасли. Він себе показав дуже як відповідальна людина. Його дуже часто, практично завжди, його ставили командиром групи. Я тобою дуже сильно пишаюся. Казав, типу, я дуже радий, що в мене є такий син. І ще я його ось так виховав. Сказав своїм побратимам, типу, ось дивись. У мене син, мій малий, у 18, типу, в Азов пішов. У його така гордість перла. За подвиг Андрія Лукашука уже посмертно нагородили Князівським хрестом. Після похорону Микола пробув на фронті 3,5 місяці. Розповідає, звільнився, бо дуже переживав за маму. Залишилась мама тільки одна, більше нікого, якби у неї, крім мене, не було. Ну, якби я навіть не міг уявити собі, що у неї було б в голові та на душі, якби не стало б мене, ну, і батька не стало, і не стало б ще й мене. Якби, ну, я не уявляв, що це могло би бути. Я розумів, що вона цього могла би навіть не пережити, тому в великій значності я це зробив заради неї. Сьогодні Микола не відкидає думки, що може повернутися на фронт. А тим часом із земляками, у яких теж загинули близькі, на громадській панахиді вшановує пам'ять полеглих героїв. Життя упокоєння дух спочилих, невинновбієнних героїв-воїнів тут поминаємо. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, з предвічним твоїм Отцем, все святим, благим і животворчим твоїм духом, нині повсякчас, на віки віків. Пресвятая Богородице, спаси нас! Символ єдності, незламності, сили та незалежності. День Державного прапора України. У Ковалі у парку Тараса Шевченка зібралися десятки людей. Дякували захисникам та захисницям, вшановували пам'ять полеглих за нашу незалежність та мріяли про перемогу. Ми маємо відстоювати свої кордони, свій прапор скрізь і завжди, незважаючи, де ми знаходились. Це головне для нас, це символ нашої країни. Це ж наша держава, це наш прапор, це наш мир. Наше місто, правда. Це для нас все. Наша Україна. Да. День прапора – це пошана для України і для мене тим більше. Повага, повага для кожного українця, для нашого захисника, який в даний час боронить нашу вільність, нашу незалежність. І нехай Бог благословить їх, захистить і швидшої перемоги для нас. Прапор – це наш символ, і ми маємо його вшановувати, тому це свято для нас. Це такий день величавий, але і водночас сумний, тому що ми сьогодні згадуємо наших героїв, які полягли за нашу чарівну Україну. Ми сьогодні згадуємо тих хлопців, які боронять наші кордони. Це знамено мужності і відваги, з яким йдуть у бій наші воїни. Аби не дати споплюжити блакит нашого неба і золотом наших ланів. Сьогодні з прапором військові захищають рідну землю, з ним йдуть у бій. На знак величезної поваги до бійців, які боронять Україну від рук окупанта, на знак пам'яті про тих, які полягли за волю, у парку відбувся парад прапорів військових бригад. Внести бойові прапори. Заспівали гімн і хвилиною мовчання вшанували усіх героїв, які полягли за майбутнє вільної країни. На жаль, ці прапори майорять сьогодні і над могилами наших воїнів, яких вже лише у Ковалі понад 100. Це надзвичайно відповідальний момент, тому що ми в неоплатному боргу перед тими, хто поклав своє життя заради майбутнього цієї країни. Усвідомлювати відповідальність моменту по-справжньому – це означає нині волонтерити, працювати на перемогу,
Тож міський голова вручив відзнаку «Почесний громадянин міста Ковеля» голові благодійного товариства «Допомога дітям Ковеля» Міхаелю Хааке з німецького міста-побратима Вальсроде. Він допомагає ковельській громаді вже майже 30 років. У час війни ця допомога стала ще дорожчою. Неможливо передати, як я радий цій нагороді і як багато вона для мене значить. Я ковельчанин, народився і живу в Німеччині, але в душі я – українець. Ковель – мій рідний дім, мій другий дім. Про захист рідного міста, держави говорив Ігор Чайка. Нашим хлопцям на передову з бюджету Ковельської громади необхідна зброя, амуніція, засоби захисту, які надсилають регулярно. Кожен із наших платників податків, нашої громади, відчуває свою причетність до підтримки війська. І тільки в такій єдності між фронтом і тилом може бути здобута наша довгоочікувана перемога.